Всім привіт! Знайшов те, що шукав, а іменно бобровою гатку. Ось походив з цим приборчиком по тому лісу. Сонечко вже сідає. Пора збиратися додому. Зараз швидко покажу ще, чого я сюди на шифенчику приїхав. Ось трохи далекувато. Ось тут ольха, береза, туди пішло далі. Оце все, я так розумію, буде корчуватися і буде оратися колись. Тут не дуже зручно йти, але треба йти, нести лопату, металошукач і ще знімати на ходу. Ось дерево. Ну це не бобер завалив, це дерево впало само. Здорове дерево, я навіть не знаю, що це за дерево, на ясень похоже. От подивіться, як бобер його почистив, кору. Ось гілля пообрізав, тут витоптав, гарно. Це я переправлявся через цю канаву. Вона льдом покрилася, але ж воно відтаяло. Якби був мороз, то можна було б сміло йти, а так можна у штани набрати, не тільки в чоботи. Кое-що ще замочити можна на цьому льду. Тому я не рискнув, переправився, знайшов цю саму дамбочку боброву та й перейшов нею. Оце все, бачите, що тут робиться. Оце все буде підніматись цілина. Уже пригадав, як називається на українською мовою. Не цілина, а цілина. Ось ще трошки зверну до канави, покажу. Ось, дивіться, тут він поработав, тут утягнув він. Обгриз і утягнув. Ходив я в ліс десь метрів за 100. Він осики поваляв. Оце тут похоже, може тут і нора. Ні, не похоже. Нора може бути. Він якби на зиму робить запас. Натягує гілля і потім, коли замерзає, що не може вибратись на поверхню, то він знизу обрізає те, що в воді він притаплює, накладає купу гілля і потім знизу підрізає, їсть те, що притопилося там під льодом. Ось бачите, погоріло. Тут поверхнева, так сказати, пройшла пожежа. Ніякого вреда тут вона не зробила, але ж згоріла теж. Букашки всякі погоріли, букашки і мурашки. Я навіть не уявляю, як це тут, скільки накорчували, як його сюди звідсіля забрати. У мене прицепчик, говорили мені, прицепчик малий, стидно з не таким їздить. А ось тут погоріло. Да, ось я забрався, тут треба. Опа, провалився торфяник погорівший. І воно дим іде впереді. В общем, говорили, що прицепчик маленький, стидно з таким їздить, таким трактором. Але я знаю, що я в лісі поїду, заїду, отцеплю, руками його затолкаю. Десь кудись, куди мені треба. Тут теж треба обійти. Тут горить ось. Горить. Це воно і не потрібно, щоб тут горіло. Але горить. Що поробиш, я його не затушу. Ось показую знову з другого боку. Це де тут наваляно дерев. Це дрова. Так як у нас, там де я живу, ніколи не було газу, та певно і не буде його. Живу на краю села. То навряд чи хто туди його буде тягнути. Далеко від центру. 4 кілометри. Це не поміг. Просто людей немає, мало нерентабельно цим займатися. То займатися ніхто не буде. Дорогу навіть була приколога. Ой, чуть не куякнувся. Тут якась ця колючки. Такі заплітаються ноги. Зараз залізу в бур'яни. Мало-мало. Ось воно, бачите,
скільки покорчовано тут. Тут є де руки приложити. Вон ольха лежить, береза. Комерцію можна робити. Віників нарізати, метал, вірніше, березових. І продавати дворникам, ЖЕКам, СБО, як воно називається. Ні, не СБО, це щось не те я говорю. Вон, бачите, скільки накрещено. Ну, да, теплі дрова будуть, але що поробиш. Ой, шифенчик он стоїть. Вже підходимо. Будемо відправлятися додому, налаштовувати на завтра пилочку. Та й будемо тихенько отсюди вивозити дровішки. Ось таке діло. Запихався трохи, поки виліз цих чарників. О, шефіня чекає мене. Дуже я йому вдячний і не жалкую, що взяв іменно його, а не 240-го. Все-таки 244 моделька з повним приводом свої кошти оправдовує. Тут, певно, навіть ніхто зі мною спорити не буде. Тому як хто попробував повноприводний, то мене зрозуміє. Ну, всім пока, будьте здорові.